В Ізмаїлі відкрили сучасний реперфузійний центр – відділення, де безкоштовно проводитимуть коронарне стентування – відновлення кровотоку по артерії серця при гострому інфаркті міокарда. Його створили на базі Дунайської обласної лікарні. Тепер мешканці південних районів зможуть цілодобово отримувати якісне та своєчасне лікування серцево-судинних захворювань. Реперфузійний центр складається з ангіографічної лабораторії, палати інтенсивної терапії та допоміжних приміщень. У загальному штаті закладу 15 осіб. Серцеві хірурги, анестезіологи та медсестри, які пройшли професійне стажування. Очікується, що у перший рік роботи у медзакладі буде проведено 300 діагностичних коронарографій і понад 100 стентувань. Про це повідомив голова Одеської ОДА Максим Степанов під час відкриття центру. Минулому році в грудні місяці ми відкрили на півночі, в Балті. Зараз ми відкриваємо на півдні. Чому це важливо? Тому що після відкриття такого центру ми на 100% знаємо, що ми будемо рятувати абсолютно конкретне життя конкретних людей. В місті Балта, з півночі нашої області, тільки стентувань зроблено 77 протягом цього року. Чи багато це, чи мало? Просто треба запитати в тих людей, яким зроблено це стентування. Очільник області додав, що ефективність роботи реперфузійних центрів – це результат комплексного підходу, який складається з екстреної допомоги, зокрема обладнання швидких електрокардіографами з телеметрією, а також програми безкоштовного лікування пацієнтів у перші 3 дні перебування у реперфузійному центрі. На створення закладу та закупівлю обладнання з обласного бюджету витратили близько 14 мільйонів гривень. Центр буде обслуговувати 5 районів, а це майже 420 тисяч жителів. Місто Ізмаїл, Ізмаїльський, Болградський, Ренійський та Трибунарський, Кілійський райони. Нагадаємо, підвищення якості медичних послуг залишається одним із ключових пріоритетів стратегічного плану дій голови Одеської обласної державної адміністрації Максима Степанова «Розумний регіон» на 2017-2019 роки.